всього 7 законів України, 3 постанови і комплексна програма соціального розвитку міста Вінниці передбачає 33 категорії, які мають право на безкоштовний проїзд в певних мірах. Звичайно, що саме міською програмою визначаються дітки-сироти та члени сімей загиблих учасників бойових дій. Взагалом, маючи на увазі, що місто Вінниця приблизно 370 тисяч населення, на сьогоднішній день Вінниця Карсервіс вже видала 85 тисяч карток. Розуміємо, що це значна кількість людей, які проживають у Вінниці, мають саме пільгу. Також хочу сказати загальну статистику, що, наприклад, за грудень місяць було перевезено 1 400 000 пільгових категорій населення. Це виключно пільгові категорії населення. Якщо врахувати, що за місяць транспортною компанією здійснюється 3,5 мільйони поїздок, то майже 39% – це перевезення пільгових категорій населення. Ось тому, звичайно, що коли не було карантинних обмежень, транспортна компанія і взагалі пасажиропотоки були значні. Ну, до прикладу, якщо на сьогоднішній день десь приблизно 150, а якщо потужні обмеження, то навіть 120-130 тисяч пасажирів на день. З них пільгова категорія – це 53-55 тисяч перевезень на день. Ось. Тому в загальному вони, звичайно, мають значні показники. Найбільша кількість осіб – це саме за постановою мають право на проїзд, це пенсіонери за віком. 69% – це перевезення саме пенсіонерами, тому що їх значна кількість. Ну, друге місце тут займає інваліди третьої групи – 15%, інваліди другої групи – 4%. Ось саме АТО. Воїни АТО приїжджають десь приблизно 3,5% від загального обсягу перевезень.